Звідси, з музею Соломії Крушельницької, розпочалися яскраві канікули для школярів. Чи то через погану погоду, чи то через осінні застуди, відвідати екскурсії прийшли дітлахи лише з однієї львівської багатодітної сім'ї. Музей Соломії Крушельницької не вперше долучається до таких благочинних акцій. Діти ж після оглядин помешкання знаменитої оперної прими діляться з нами своїми враженнями. Мені сподобалися фотографії Соломії Крушельницької, як вона виступає. Враження в мене цікаві, що тут прийшла цікава екскурсія, багато фотографій. Щодня дітей частуватимуть солодощами та чаєм. Загалом програму відпочинку фінансують львівські підприємці. Цьогоріч таких благодійників вже 150. Це є благодійний проект, тому всі підприємці, які долучаються до кампанії, безкоштовно надають послуги. Соціальна кампанія «Добрі справи» відбувається вже 3 роки поспіль. Кажуть, за ці 5 днів канікул сподіваються задіяти майже 200 школярів. У нас є наш список, який нам подало управління соціального захисту. Ми з ним постійно працюємо. Також батьки, які чують про соціальну кампанію «Добрі справи», приходять до нас, пишуть заяви на те, щоб їх включити в «Добрі справи». А також ми співпрацюємо зі спілкою багатодітних сімей «Щаслива родина». Окрім яскравих канікул, щороку до Дня знань «Добрі справи» дарують дітям канцтовари, а до Дня рідної мови – українські книжки. Зорислава Кадикало, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.